що ми попросили працівників внутрішніх справ, щоб вони супроводжували повністю весь шлях бюлетенів, не тільки тут супроводжували членів комісії, а й перенос бюлетенів з однієї кімнати в іншу. І після кожного виноса, ну, винесли одну дільницю сюди, кабінет буде закриватися, тому що, ну, і один член комісії там буде залишатись. В такій процедурі будемо працювати, ну, значить, це нам таке якесь певне випробування. Можемо? Ой, ще й клей не високо, являється звідки. Давайте. Держи. Вот так. Дайте ручку. А где ты тут возьмешь? Что это? Дикость. А, это еще. Спасибо. Там тут все, все вскрывают, подивляться, что делаем. Смотрите. Ты не попечатал, не сядь. Ну, что ли еще есть? Ну, кто? Че? Зараз вони знаходять 64. Там же стоять члени. 64. Вони зараз розписуються, отримують. Має, ви маєте вже їх супроводжувати на дільницю, і з ними буде на дільницю. Дзвони. І кожні 10 хвилин буде приходити. 108, вона не більша. Должно бути. Да, 108. Так, всі бюлетені сейфа забрані, віддані членам виборчих комісій, сьогодні перерахуються. Слава Богу. Це процедура передбачена законом про місцеві вибори, коли Южинська міська виборча комісія, тобто територіальна виборча комісія, передає виборчі бюлетені дільничним виборчим комісіям. За процедурою вони від нас їх приймають, ми заповнюємо протокол, передаємо їх з витягом протоколу, передаємо протоколи для заповнення вже в день голосування їм, бланки протоколів. І сьогодні вони мають встановити чітку кількість бюлетенів, які отримали від нас. Якщо кількість буде розбіжністю цифрах, то тоді вони складають акт. І кількістю отриманих бюлетенів на виборчій дільниці буде вважатися та кількість, яка буде записана в акті. Чи не заважають сьогодні слідчі дії, які проводяться у виконкомі, роботі територіальної виборчої комісії? Ну, я вам чесно скажу, нас трошки це схвилювало сьогодні в день, тому що почалися такі, знаєте, незрозумілі трохи для нас чутки. Хтось почав говорити, що будуть зараз робити обшук у тій кімнаті, де знаходяться бюлетені. Потім по Южному пішла чутка, що у нас тут знайшли виборчі протоколи вже заповнені. Ну, тобто чутки ширяться, людям нема що робити, то вони говорять. Але, слава Богу, це нам не перешкоджало. Ми звернулися до прокурора, який проводить обшук. Він сказав, що вони нам не будуть перешкоджати, хоча до цього моменту жодної людини виконком не пускали. Навіть ми могли зайти, як виборча комісія, виконком тільки з посвідченнями, з паспортом. Перекрили нам навіть наш внутрішній вхід, і ми не могли туди потрапити. Потім, коли ми до нього звернулися, що у нас запланована ця процедура, за законом ми це маємо зробити сьогодні, повідомлені вже всі комісії, він сказав, що я вам не заважаю, ви можете це робити. Тому ми, в принципі, вирішили не відміняти, хоча у нас була така думка перенести це на завтра, бо у нас ще завтра є один день. Потім вирішили все-таки нічого не відміняти, працювати в звичайному режимі. До нас ця перевірка ніякого відношення не має, тому ми вирішили, що ми працюємо, як собі намітили. І видавали, в принципі, можна сказати, що ніхто нам не заважав. Нам не заважали виносити протоколи, але для більшої безпеки ми міліцію попросили супроводжувати бланки бюлетенів від кімнати, в якій вони знаходились, до нашого приміщення міської комісії. Все.